Всім привіт! Сьогодні я вам буду розповідати про квитки з матчів першого туру групового турніру жіночої ліги чемпіонів сезону 2021-2022 року між командами «Житло-Буд-1» та «Реал Мадрид». Матч відбувся 6 жовтня в Харкові на стадіоні «Металіст». Були ось такі запрошення. Східна трибуна. Західна трибуна. На матч також були ось такі квитки. Спеціальних бланків квитків не було, а квитки продавались через сервіс інтернет-квиток. Є ось такий бейдж для VIP-персон. Бейдж для преси. Були також бейджі для співробітників та працівників стадіону і клубу. Вони різного кольору, а колір бейджа надає право на доступ до тієї чи іншої локації стадіону. Сам матч завершився з рахунком 1-0 на користь гостей. На 34-й хвилині Лорена Наварро забила єдиний гол у матчі, і Реал переміг з рахунком 1-0. Це все, що я хотів вам розповісти. Надіюсь, що вам сподобалось. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал Ukraine Football. Попереду буде багато цікавого. Дякую, на все добре.